який би нам державність подарував. Так? Насправді це от так. І слава Богу, що зараз ці питання почали доходити вже до нашої влади завдяки тому самому В'ятровичу, Інституту національної пам'яті, коли нас президент вітав 25-ту річницю незалежності. Пам'ятаєте, були ці білборди з написом «Україна 25 років незалежності, тисячоліття державності». Тобто нарешті наша влада починає розуміти, якою країною вона керує. І ми з вами починаємо розуміти, чого ми повстаємо 2004-2013-му. Да? Гійом де Боплан, знаменитий француз, який про козацтво залишив книгу, як писав, козаки повстають кожних 7 років. Того часу нічого не змінилося, як ми бачимо. Ну і ще одно. Пару слів про книгу. Ще один батько цієї ями, тому що крім історії, що треба розуміти власну традицію. І ми раптом зрозуміли, що основною характеристикою традиції є святкування. От в святі народному якраз відображається вся традиція культурна, всі звичаї, все те, що накопичилося століттями. Тому ми створили книжку, яку так і назвали «Веселих свят», яка розповідає про цикл основних українських свят від 1 березня від Євдохи до Євдохи. Відповідно, от ми зараз якраз з вами знаходимося на зламі року. Як вона влаштована? За концепцією тою самою, що історія, по-перше, тонка, по-друге, з картинками. От весна, всі свята, як і навесні. Далі свят, далі про місяці. Кожен загадки, звідки назва взялася, що і як. Далі офіційні свята, які у нас є. Щось я боюсь, що В'ятрович зараз не прийде до 21-го. Так, зараз В'ятрович прийме. Ну нічого не зробиш. Це не вихідний, це державне свято. Ні, тут державні свята є навіть такі, як... День книжки. Тут є навіть не державні свята, Всесвітній день книги авторського права. Ну ми не могли книжку зробити без такого дня. Значить, про кожне свято. Версія церковна. Народні традиції, народна версія, бо всі ви знаєте, що українські свята мають значно глибше коріння, так? Обов'язково одна елементарна святкова страва, яка пов'язана з тим, яку дитина могла з мамою разом приготувати. Загадки, ігри, не комп'ютерні, а ті, що колись було на вулицях грали. Прикмети, пісня і що робити руками, рукомисловом. І так на кожне свято, тобто однакова структура книжки по всіх святах. Оці рубрики по кожному святу є. Так, 4 сезони. Книжка, я бачу, у вас в бібліотеці є. Держава закупила ці книжки. Давно, правда, цього року щось не купувала. Але книжка, ми їздимо по бібліотеках і буквально скрізь, де вона є, нам говорять, що це найкращий методичний посібник для бібліотекаря. І як це не дивно, для мами, для родини. Щоб дитина росла. Таким чином тоді молоде покоління не повірить, не було інтернету, не було навіть газет, але це був єдиний спосіб ткати єдине полотно української культури. Саме завдяки такому процесу, який зараз тут у нас з вами відбувається, українська культура єдина від Закарпаття до Слобожанщини включно. Так? Саме тому ми от єдині як нація завдяки цьому от культурному обміну, який відбувався отак очі в очі. Ну, тому що сьогодні ситуація та сама. Є глобальні засоби масової інформації, глобальний інтернет, але вони зайняті світовим культурним продуктом, глобальним. І на то нема ради, тому що ну, українців небагато порівняно зі світовою публікою. І якщо «Гра престолів» прем'єра, це весь світ дивиться. Там стільки бабла, що жодна національна культура не може з ним змагатися. І тому, але це не означає, що українська культура гірша, якщо вона не виграла конкурс на глобалізацію. Наприклад, кожен з нас любить свою маму, хоча вона не вигравала титул місцесвіт, так? Але ж ми її любимо. Я свою дружину люблю за те, що вона не брала жодної участі в жодному конкурсі. Так? Такось вона надійніша якось, так? І це локальна цінність, яка не гірша, вона повинна бути присутня. Ми тим і відрізняємося, от українці від решти, що у нас є своя система цінностей, зрозуміла тільки нам. І її треба розповсюджувати, нести. А як нести? Ну так, як грип розносить, повітряно крапким шляхом. На відстані зараження. Вона так краще передається, столітня культура це підтвердила. Ну, а власне про саму книжку, ця книжка присвячена одному з особливостей української культури, яка відрізняє, зокрема, українців від інших, яка лежить в підґрунті сучасної і древньої культури, українські містиці.
Бо українська містика – це невід'ємна частина і літератури, і взагалі традиції, і все, що ми говоримо. Якщо ви візьмете будь-якого українського класика, і не тільки, і Тарас Григорович, і Леся Українка, і Франко, і Коцюбинський, практично всі, я думаю, навіть не практично, а всі, обов'язково приділяли увагу містиці. Хоч один твір на цю тему є. В 20 столітті ми спеціально досліджували, якщо письменника не вбили надто рано, так чи інакше він до містики приходить. Чому? Тому що містика – це в Україні тисячолітня традиція і одночасно сучасна. Тобто сьогодні містика жива-здорова. Нікуди вона не ділася. Нам навіть візяцтво сказали, що можна у вас в селі і робити, і відробляти там, і уроки. Правда сказали? Так. Да. Ну, у нас так само на півдні. Тобто вона жива-здорова, і сьогодні вона, українці взагалі дуже містичні люди. І знаєте, це використав навіть один письменник, який на українській містиці зажив світової слави і заробив купу грошей. Був собі такий Ніколай Васильович Гоголь, який взяв українські банальні історії, так, виклав їх російською мовою, продав на експорт і став класиком світової літератури. Так часто буває. Українці взагалі так не цінують свого, поки хтось не продасть на експорт. Ми були на Поліссі до Нового року, і нам розказали, що в 70-ті роки вони там бурштином палили пічки. Ну, ми спалили мільярди. Воно нікому не потрібно, бо його не можна продати за кордон. Те саме з українською культурою, те саме з українською містикою. Ну, але ж ми дивимося далі, і тому говоримо, що палити пічки не будемо з українською культурою, а це містичні історії, сучасні містичні історії, це сучасний містичний зріз України, тому що, як ми вже говорили, містика ніде не дівалася. Сьогодні книжка писалася, потім дописувалася, потім перевидавалася. Сьогодні це дві книжки. Я в руках тримаю чоловічий варіант, там жіночий варіант, тобто це різні історії. В жіночому варіанті більше того, що стосується почуттів, там родинних історій, а в чоловічому те, що більше містить, як це стародавнє українське слово, є таке екшн або трилер, так? Так от те, що більше дієва така цієї історії, то це чоловіча частина комплектів. От ми зараз їздимо бібліотеками, їздимо районними центрами, зустрічаємося з читачами і поставили собі задачу побачити, власне, в такий кавзарський спосіб Україну. І ви знаєте, дуже цікаво, що з'ясувалося, що ми ніде більше обзирувати, крім як в бібліотеках, не можемо. От нема бібліотеки, значить нема де зустрітися. Нам приєднали такі зустрічі і сказали, ні, ну ми думали, письменники прийдуть, щось таке, а ви ж такі веселі. Так? Вам на базарах треба виступати. А ми кажемо, ми на базарі таку публіку не зберемо. Тому що ну, на базарі своя публіка, але нам-то потрібна ця публіка, яка читає. Нам потрібна та публіка, яка добровільно робить вибір на наш. І повинно бути місце, де зустрітися. Ми так замислилися, що читачі це все-таки не, як в радянські часи, були саме читаюча сторона в мірі. Так? А насправді читач – це абсолютно окрема якість людини. Ну, бувало у вас таке, що ви прочитаєте книжку, а потім йдете в кіно і дивитесь екранізацію. О, ну і враження. І такі, коли думаєш, що не прочитали книжку перед тим, як знімати, цікаво, а як ви прочитали, щоб не знімали. А знаєте чому? А тому що ви, прочитавши книжку, вже це кіно для себе зняли. У вас в голові працювала ціла кіностудія. Ви працювали режисером, оператором, акторів підібрали, плани, у вас музика, все це створили візуальний образ, а потім якийсь Спілберг за дешеві 100 мільйонів доларів хоче вам це діло. Хто він порівняно з вами? А тепер давайте подумаємо, а чи кожна людина в голові може вміститися в Голлівуд? Чи кожна на це здатна взагалі? Тобто читачі насправді – це еліта, у яка розвинена так, що може все це екранізувати в голові. І не тільки від народження. Бо кожен повинен отримати можливість зустрітися з книжкою. Знаєте, в Києві є такий район Троєщина, Спальня. Є Стороніто, що на Троєщині знайшли хлопчика, вихованого собаками. І це єдиний вихований хлопчик на Троєщині. В Україні 25 тисяч населених пунктів. 27 тисяч населених пунктів, 15 тисяч бібліотек. Питання, в скількох населених пунктах нема бібліотек? Більше половини. Оптимізація.
О, ви все знаєте, бачите, легко говорити. В більше половини населених пунктів нема вибору між пляшкою і книжкою. Бо генделики там є, а книжок нема. Тобто навіть якщо там народиться людина талановита, яка може читати, у неї нема шансів, розумієте? І тому ми от їздимо в бібліотеки і розуміємо, що це фактично останній осередок культури як такої взагалі. Бо те саме, що ви говорите про децентралізацію і все. От ми зараз і з'ясували. Під приводом ремонту закривають бібліотеку. Ну треба ж ремонтувати. Ми щойно були на Вінниччині в Калинівському районі, там в одному селі так і відремонтували. Ремонт, всі книжки в мішки з-під комбікорма і вивезли. І ремонт зробили. Все. Так? Тобто це один із, всього-навсього один із способів. А у 2005 році ми, коли, ну, у нас держава закупила книжки, точніше одну книжку, але для всіх бібліотек, і нам на стіл лягли накладні, куди скільки відвантажить книжок, значить там стільки бібліотек. Ми звернули увагу, що в Донецьку і в Тернопільську область треба відвантажити однакову кількість книжок. А це означає, що в Донецькій і в Тернопільській області однакова кількість бібліотек. І ми собі поставили питання, а як забезпечені області бібліотеками? Ну, кількість бібліотек у нас є, ділимо на населення, отримуємо конкретну цифру. Але на вулиці 2005 рік. Український інтернет, Вікіпедії взагалі практично нема, інтернет бідний, Держкомстат не має власного сайту, де взяти населені області? Ніде. Проте ми, кібернетики з освітою, ми подумали і згадали, що щойно були вибори. І я на сайті ЦВК є кількість виборців. Ну давайте порахуємо по кількість виборців, яка різниця. Заходимо на сайт ЦВК, беремо всю табличку, тут області, значить, кількість виборців, як проголосували, все це беремо. Значить, ділимо кількість бібліотек на кількість виборців. І в цей момент розверзається небо, блискавка, грім. Ми кричимо «Евріка», ми відкрили закон природи. Ми його так і назвали на свою честь, закон братів Капранових. Ну, відкрили, мають право. Так от, закон братів Капранових формулюється так. Чим менше бібліотек на душу виборця в регіоні, тим більше голосують за Януковича. Це залежність, фізична залежність. Потім розумні люди порахували навіть коефіцієнт кореляції, це така характеристика, чи це залежність, чи це випадковість. Це залежність, математично доведена залежність. Не буду всю таблицю називати, вона є в інтернеті, можете погуглити. Назву останні місця. Найменше бібліотек на душу виборця у нас в Донецькій області. Другі з кінця – Луганська область, далі – Крим. Коментарі потрібні? Якісне наповнення вже ми не будемо. Це ми не можемо аналізувати. Тут є кількісне. Тут є кількісне. От три останніх місця. Ви навіть не уявляєте різниці. В Донецькій області одна бібліотека на 10 тисяч виборців, а в Тернопільській – 11. Там не в долі процента різниця, там в 10 разів різниця, розумієте? Тому там танки, а тут нема. Тому що бібліотека – це не причина, це індикатор розвитку культурного розвитку суспільства. Бібліотеки хто? Бібліотеки ти хочеш, щоб зустріти собі подібних. І знов таки, це місце зустрічі перш за все. Воно наповнено книжками, воно наповнено бібліотеками, воно наповнено такими зустрічами, але перш за все, це місце зустрічі місцевої культурної еліти. Бо культура – це не тільки мистецтво. Крім мистецтва, це перш за все звичка, спосіб жити спокійно. Грубо кажучи, лягати спати і знати, що твої діти тебе не обкрадуть, поки ти спиш. Знати, що дітей не продадуть на органи, хоча це вигідно. Розумієте? І от культура регулює всі ці речі. Спільні розуміння добра і зла, межі, яку не можна переходити, і вміння вирішувати питання без танків, градів, без бойових бійців. Вміння домовлятися. Це і є культура. І, звісно, там нема війни, де індикатори, показники культури високі. Де еліта може зустрітися, поговорити. От ми вважаємо, насправді, от ті, хто сюди прийшов елітою, справжньою елітою, бо, по-перше, ви зробили свідомий вибір, кинули свої побутові справи, прийшли сюди, щоб поговорити, зустрітися між собою, зустрітися з нами, приділити увагу цій еліті. А це означає, що ви свідомо регулюєте своє життя. Не так багато людей, які свідомо конструюють, регулюють своє життя. Більшість живе, як згори бігти, знаєте, тобто. А от насправді еліта, оскільки вона вміє регулювати власне життя, і ще один крок, вона починає регулювати життя міста, містечка, України.
Ну і коли ми при децентралізації скорочуємо бібліотеки, ми повинні розуміти, що через 10 років там будуть танки. Варіантів нема. Так? Ми приїздимо в Смілу Черкаської області, бібліотека судиться з владою, тому що влада хоче закрити 8 філій. Що там в спальниках будуть ходити, хай сюди йти. Так? І в Ганеві під ногами Тараса Григоровича зміщена повністю бібліотечна мережа. Нема центральної бібліотечної міської. У вас з районом проблема, децентралізація району. А там міську теж знищили, район то повністю знищили. Так? А в місті залишилося 3 бібліотеки, і бібліотекарі від 0,25 до 0,1 ставки. Тарас Григорович на все це дивиться. Це під ногами у Тараса Григоровича відбувається. А коли В'язяслав нам говорить, приїздіть іще, кажемо, а куди ми приїдемо? Куди? Вас завтра закриють, і що? Тому, коли в Трускавці до нас підходила директор Трускавецької бібліотеки і говорить, я вам дуже дякую, саме за закон братів Капрана. Тому що нас хотіли закрити. Ми взяли цю статтю, грубо кажучи, роздрукували на цупкому папері і почали бити по голові начальства. Приходити, ми її поставили в основу всієї кампанії на захист бібліотеки. І відстояли бібліотеку, і виграли грант міжнародний, і місцевий бюджет дав, ну там є умова цього міжнародного гранту, сьогодні отримали чи 1,5 чи 2 мільйони гривень, от в березні відкрилася нова бібліотека, а їх хотіли закрити. Тобто при активній позиції у нас є аргументи. І якщо ми як громада можемо відстояти бібліотеку, ну сьогодні ми до вас приїхали, завтра приїде хто завгодно. Тому що ми ж теж приїздимо в Київ, нас питають, ну як, куди варто їхати? Ми кажемо, ну а куди? Там де люди є. Там, де бібліотеки нема, що де ти поїде. Тому це наша спільна робота, так? Тобто ми до вас їздимо і будемо торувати шлях, щоб до вас всі завертали, а ви, відповідно, повинні забезпечити от такі зустрічі. Це буде взаємовигідно і буде цікаво і нам його. Ну, власне кажучи, на цьому проповідь закінчена. Так, хочу подякувати людям, які в цій бібліотеці працюють, і не тільки в цій, тому що ми просто себе недооцінюємо. Знаєте, ми за ці 20 років нам ці внушили, що оскільки у нас немає БМВ, то ми, значить, власне кажучи, ніхто. А насправді все рівно навпаки, і сьогодні це доводить і війна, і наше життя. А якщо у вас виникають питання, виникло, так? Ви зараз їх нам поставите. Якщо питань немає, це нормально, значить ми були достатньо послідовні і вичерпні, так і трапляється. Одне питання у вас точно постане, і я зараз вам його відповідь на нього дам. Ці книжки можна купити, вона дзвонить в достатній кількості, дякуючи новій пошті. Значить, ціни, скажу, що просто не потім індивідуально не відповідати. Оці всі книжки, кожна з них коштує аж цілих 50 гривень. Чому такі ціни, розкажу? Тому що ми вам вдячні за те, що ви приділяєте увагу нам і хочемо якимось чином дійти вам на зустріч. Так, таких цін не існує в природі. У нас навіть до нас мережі книжкові мають великі претензії, ви демпінгуєте, так не можна. А ми говоримо, що можна, тому що ми повинні людям якось подякувати. Забудь річка як книжка з закладинкою, вдвічі довща, відповідно коштує 100 гривень, але це теж такої ціни не буває. Значить, книжки ви зможете придбати прямо зараз, прямо тут, автографи, все там, все офіційночки, все в комплекті. А тепер, якщо у вас виникло запитання, запитуйте. Прошу. У мене два запитання. Я, по-перше, дякую вам, дуже цікава зустріч. І ваша творча лабораторія викликає повагу. Але я б хотіла в двох словах, як ви розподіляєте роль? Тому що сюжетні лінії по героям, по як, композиційно. Це перше запитання. І друге. Чи ви справді переконані в тому, що якби сьогодні Львівську область перенести до границі Росії з 11 бібліотеками, там не було б танків? Ну там зворотній процес. Почну з останнього, бо коли ми всі цифри довідались, ми пішли зразу до керівника парламентської бібліотеки, до Величенної і спитали, а скажіть, будь ласка, за якими принципами відкривалася бібліотека раніше? Тому що побудувати бібліотеки, що розумієте? Взяли і побудували, тому що Радянський Союз тралював. Вона каже, була дуже чітка залежність від кількості записаних раз, від кількості видач два. Відкривали нові бібліотеки тільки і виключно, от коли нормативно одну бібліотеку перевиконано, відкривають другу. Все дуже просто було. І тому це саме індикатор. Розумієте? Якщо взяти Львівську область з людьми і з території, і давайте навіть і на Буркіна-Фасу. Давайте ми про Львівську область говорити складно, ми візьмемо простіше.
Серединка безпеки – це 5 бібліотек на 10 тисяч людей. Це Херсон. Херсон, який за планом входить до Новоросії, але там 5 бібліотек. І тому в Херсоні не на секунду. Сусідньому Дніпрі 3, а в Херсоні 5. І тому в Херсоні ні на секунду не було опущено український прапор над жодною адміністративною будівлею. І тому в Херсоні з бойовою зброєю зібралися мисливці, зайняли міську адміністрацію. І відбили атаку. І Херсон їм поперек горлостав. Це 5 бібліотек. Всюди, з Запоріжжя, Миколаїв, 4-3 падав у український прапор. В Херсоні і вище 5 ніде не падав. Ось вам Львівська область. Прямо посередині цього всього безобразия. Так що це дуже просто. А як ми пишемо вдвох, то насправді все дуже просто. Спочатку вигадуємо, потім пишемо такий сценплан, те, що зараз називається в кіно. Ну, цей роман – це 27 епізодів. 27 епізодів, відповідно, далі пишемо план кожного епізоду. І, ну, там, перший, другий, третій – Дмитро, наприклад, четвертий, п'ятий, шостий – я. Потім, але головне, ми міняємось і читаємо, редагуємо. Тобто, я написав, Дмитро відредагував, я відредагував, Дмитро відредагував, я відредагував. Це я говорю значно менше, чим було. Зараз Word знає все. І ви можете подивитися на кожен файл в характеристику, скільки разів коли створений, скільки разів редагувався, таке інше. Як ми самі глянули, самі, чесно кажучи, здивувалися. З цих 27 файлів, один файл має найменше редакції. Найменше редакції 17. Тобто по 8,5 кожен. Найбільше 124. Середня кількість редакцій кожного епізоду 52. 52 редакції в середньому. По 26 разів кожен епізод редагує кожен з нас. І тому роман абсолютно рівнорідний, тобто там немає якихось там особливостей. Тому що 26 редакцій – це не хвіст собачий. Це вже все вирівнюється, шліфовується. Тому все дуже просто. Спочатку вигадуємо, а потім вже технологія працює. І ще питання? У Любові ГБН? Га? Любові ХПН. О, там все скаже. Я ж буду запитати, ви говорили про містику, тобто що було, є і що буде, то що надалі маєте писати в словах, якісь у вас плани, чи книжка є вже на початку? Так. Ну, ми зараз працюємо над такою самою книжкою, але це буде історія Української церкви. До нас звернулися батюшки Київського патріархату і кажуть, зробіть таке саме з питань церкви, тому що якщо українська історія темний ліс, то історія церкви – це хрестили Київ, патріархат московський, ще якісь штунди, ще якісь греко-католики, ще якісь автокефальні, і взагалі не розберешся. І точно така з коміксами буде історія нашої церкви. От, і, ну, хочемо, щоб влітку. Зараз ми першу версію вже віддали батюшкам, щоб вони вичитали, тому що самі розумієте, тому що теж ми не історики. Ні, там же у них ціла академія. У них, щоб з датами, щоб все збиралося на джерела, там дуже серйозна наука. І зараз вони якраз читають, десь Бог влітку буде така книжка. Це, на нашу думку, дуже важливо. Ну, а там іще є в роботі всяке, але рано ще. Приїдемо. Приїдемо. З результатами приїдемо. Церква може в церкву до вашу приїдемо. Ні, на сайті всі книги можна буде і... Так, безперечно. Вона десь, ми плануємо її на літо вже завершити. От забудь річка, у вас починається, ніби от війна, початок війни, і закінчиться також нашою сучасною війною. Буде продовжено? Ну, починається вона якраз в 10-му, так. Ні, ну, це хронологічно. Ви знаєте, коли ми писали щоденник моєї секретарки, не знаю, чи є у вас, це попередня. Це фактично перша книжка, а це друга. Ми не думали, що та книжка про помаранчеву революцію. І нас питали, буде продовжено? Яке продовження? Уже все, господи, яке. Тут нова революція, там ми не знаємо. Ну, кожні 7 років баплан. Баплан писав кожні 7 років, що треба повставати, так? Так що, ну, не знаю, не знаю. Матеріали у нас як би є, на війні ми бували, там. Зарікатися, зарікатися. А хто у вас перші критики? Ваша родина чи якась... По-різному. От тут першими критиками були жінки, бо ми питали. Першими критиками були моряки, бо у нас головний герой моряк, треба ж морякам показати, як це. Перші критиками були критики, були історики, Крайзнавці з Тернопілля і Волині, тому що там події відбуваються у ПАІ. Тому що ми звертаємо завжди, як перші критики, до фахівців. Говорю, помагайте, тому що, ну, абстрактне міркування, ну, я жінці дам почитати, хай спробує сказати, що їй не сподобалось, так? Це ж не серйозно.
Це не серйозно, а серйозно це коли вже людина не тільки говорить на рані нра. Тут питання чому і що не так, тому що перша критика, вона ж конструктивна має бути. Ми взагалі дуже відкрито працюємо, якщо є зауваження, ми залюбки їх виправляємо. А ми на сайті розміщали епізоди для того, щоб критикували. І дуже часто краєзнавці і історики говорять, а от тут сумнівно, а тут подивіться, а тут маркер літака не прикав. Ну яка різниця, як один чи як два? Да, хто би прочитав? Він пише, як два, бо випущено надто маленькою серією, не може він так називати. Шукайте далі і так далі. Тобто ці всі, або каже, не було прапорщиків до 82-го року, у вас жито прапорщик, так? Старшина була, ну і так далі. Тобто всі ці дрібниці ми залагоджували за допомогою читачів. І зараз для нас було читача це дуже важливо і для наступних книжок, і для розуміння, власне, що ж у нас вийшло в цій книжці. Так, ще питання? Отже, дуже дякую вам, любить Шепетівку, тому що, на нашу думку, вона третє місце в світі займає після Очакова Києва. Я дуже вдячна всім, хто сьогодні теж, хто сьогодні з нами. Дуже вдячна КП «Патіфон», що вони нас підтримали. А найбільше ми вдячні вам. Значить, я так зрозуміла, що у вас спільні діти, то ви вже мабуть, дуже спільно, то ми одну книгу. Це наша така флора-фауна Шепетівщини, я думаю, вас не боїтеся.